здоровому тілі – здоровий дух. На одеському пляжі відбулося відкрите тренування з боксу, яке зібрало сотні спортсменів. Тренування провели професійні тренери та чемпіони світу з кікбоксингу. На боксерському майданчику спортсменів та новачки поділили на групи відповідно до рівня підготовки. До тренування приєдналися і юні одесити. Федерація боксу Одеської області планує провести ще низку відкритих тренувань у різних локаціях міста, таким чином розвиваючи і популяризуючи бокс в місті і регіоні. Федерація боксу Одеської області одна з найсильніших в нашій країні. Наші спортсмени виборюють численні нагороди для міста і країни. Сьогодні федерація продовжує розвиватися, відкриваються нові боксерські клуби. Минулими вихідними боксерський клуб «Лівша» голосно заявив про себе, розпочавши свою діяльність яскравим турніром «Відкритий ринг». Найближчим часом буде відкрито ще кілька нових клубів. Ви можете себе підтримувати в хорошій фізичній формі, іменно бокс призиває це робити. Плюс ми самі приймаємо участь в таких тренуваннях, регулярно займаємося і доказуємо те, що в Національному університеті Одеської юридичної академії, Міжнародному гуманітарному університеті ми займаємося не тільки наукою, не тільки учебою, не тільки адмініструванням, ну і активно займаємося спортом. Президент університету Сергій Васильович Ківалов сам кандидат майстера спорту по боксу і сам з удовольствием займається спортом і всячески цьому способствує, розвиває. І цьому свідчить та інфраструктура, яка є в наших університетах, ті бази, які строїлись і продовжують строїтися. І буквально в скорому часі ми відкриваємо клуб по боксу, академія бокса, соціальної направленості, де діти можуть займатися абсолютно безплатно. Бокс посідає лідируюче місце в списку найпопулярніших видів спорту. Федерація боксу Одеської області розвиває спортсменів і залучає їх до міжнародних змагань. Для цього потрібні комфортні умови, які надає Одеська юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет. Спортивні комплекси університетів щороку приймають престижні всеукраїнські та міжнародні змагання з боксу. Багато країн їздили. Ізраїль були, Германія були, ну, зараз багато країн їздили. Чемпіонати світу проводили, тому що в Одесі бокс дуже люблять. І ми робимо все, щоб в Одесі бокс розвивалось. На базі Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету традиційно проводяться турніри на честь легенд одеського боксу. Це міжнародний турнір класу А імені Семена Трестіна, герой України Бориса Литвака, майстрів спорту Радянського Союзу Іосифа Каца та Романа Песіна. І завжди турніри збирають сотні спортсменів з різних країн. Одеса завжди була, Одеса, Одеська область, центром боксу на Україні, тому що у нас, ну, десь починає, наверное, там, я не знаю, з 30-х годов прошлого века. Всегда были спортсмены, были выдающиеся тренеры, судьи, ну, весь мир боксерский. И сегодня все продолжается. Очень много спортсменов в Одесской области занимается, мы видим новых звезд. У зв'язку з карантином довелося перенести багато турнірів. Саме тому відкриті тренування стануть пріоритетом цього літа. Очень соскучился, особенно по тренировкам возле моря, на песке, когда хорошая погода. Мы боксеры всегда ждем лета, потому что лето дает нам возможность тренироваться на улице. А город Одесса дает еще большую опцию, это тренировка на берегу моря. Многие сегодня тренера из нашей федерации проводят тренировки уже не в закрытом помещении, а с детьми идут на море. Відкрите тренування розпочалося традиційно з розминки. Потім тренер демонстрував базові рухи та положення в класичному боксі. Заняття боксом допомагають спортсменам також розвинути якості характеру, необхідні для досягнення успіхів у житті. Ми пригласили всіх бажаючих, тобто від професіоналів до новичків, які ніколи не займалися боксом, прийти і спробувати себе в цьому виді спорту, позаніматися, ну, тим самим стараємося популяризувати бокс в Одеській області, сплатити команду і розвивати. Тренери клубів, які виховали плеяду чемпіонів і результативних спортсменів, запрошують професійних спортсменів і любителів випробувати неймовірні відчуття, займаючись одним з найпопулярніших і видовищних видів спорту «Просто неба».